Новоспечена королівська пара опублікувала перші офіційні фото з весілля. Усі вони зроблені у Віндзорському замку, де й проходила церемонія. На світлинах принц Гаррі і Меган Маркл позують разом із усією родиною. Поруч із ними королева Єлизавета ІІ, її чоловік принц Філіп, принц Вільям з дружиною Кейт Міддлтон, їхні діти, а також маленькі шафери та подружки нареченої. Ось ці знімки зробив офіційний фотограф свята Алекс Любомирський. І після весілля одразу на роботу. Принц Гаррі і Меган Маркл уже сьогодні візьмуться до служби британській короні. Про перший робочий день молодят і нові деталі з закритої частини весілля розповість Світлана Черницька. Подружжя чекають на чайній вечірці в саду Букінгемського палацу. Її проведуть на честь ювілею батька Гаррі. Принцові Чарльзу виповниться 70 у листопаді. І це перше із запланованих святкувань. Після заміжжя життя Меган Маркл кардинально зміниться. Вона вже відмовилася від доволі успішної акторської кар'єри, покинувши серіал «Костюми», який приніс їй велику популярність. Обов'язки Меган як представниці королівської сім'ї доволі банальні. Гарно виглядає. Відвідувати благодійні вечірки та відкривати лікарні. І при цьому тримати язика за зубами. Раніше акторка дозволяла собі назвати Трампа жінко-ненависником, а тепер буде змушена повністю відмежуватися від політики. Втім, новоспечена герцогиня Сасекська навряд чи буде покірною та мовчазною дружиною. Вона вже отримала благословіння від Букінгемського палацу продовжувати свою боротьбу за права жінок і збирається брати активну участь у кампанії за соціальну справедливість. Меган – не просто нове обличчя британської монархії. Це ще одна з причин, чому монархія не втрачає своєї актуальності. Адже для багатьох королівська сім'я видається застарілим інструментом, особливо для молоді. А такі люди, як Меган, закохують у себе молоде покоління. Тож монархія знову буде цікава для людей. Меган Маркл вже встигла показати всьому світові свій феміністичний норов. Половину шляху до вівтаря вона пройшла сама, ніби наголошуючи, що самодостатня і незалежна жінка. Також порушила традицію, що лише чоловіки виголошують промови на весіллях. І теж взяла слово за святковою вечерею. Що ж до подробиць святкування, то аби в пресу не просочилися фотографії з вечірки, у всіх 200 гостей на вході забрали телефони. Були і фейерверки, і танці. За традицією британських весіль, найкумеднішою частиною стала промова дружби. Принц Вільям пожартував із майбутньої лисини брата і згадав, як той днями впав із драбини, міняючи лампочку. За пульт діджея став голівудський актор Ідріс Елба, а оскароносний Джордж Клуні встиг потанцювати з обома невістками королівської сім'ї – із Меган, із Кейт. Відомо, що весілля закінчилося далеко після опівночі. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».